Нововведення з іменними квитками активно обговорюють пасажири. Люди хвилюються, що касири можуть неправильно почути та ввести ім'я та прізвище пасажира, назване під час замовлення квитка. Однак на вокзалі станції Тернопіль заспокоюють, тепер допускається до 3 помилок у написанні імені та прізвища пасажира. 3 помилки допускається і в прізвищі, і імені. Якщо там, наприклад, 2 помилки в прізвищі і 1 помилка імені, то 3 до 3 описки допускається. Більше, то тоді треба вже переробляти цей проїзний документ. Помилки у написанні прізвища та імені роблять часто, розповідає Ольга Бакай. Інколи помиляються самі пасажири, інколи касири. Часто таке трапляється, тому що, розумієте, йде людський фактор. Пасажири неуважні, раз, говорять по мобільних телефонах під касами, два, говорять між собою пасажири. І тому от зараз на кожній касі ми повісили оголошення, щоб пасажири, вони завжди мали, нас завжди висіло, що пасажир має перевіряти проїзний документ і здачу, не відходячи від каси. Тепер в обов'язок пасажира буде входити ще перевіряти прізвище і ім'я, правильність оформлення. Тому, щоб не було таких неприємностей, я прошу всіх пасажирів звертати на це особливу увагу, щоб потім пасажири нормально відбувалася нормальна поїздка, щоб людей брали в поїзд, щоб не було ніяких неприємних ситуацій. Квиток з більш ніж 3 помилками вважатиметься недійсним і не даватиме права на посадку в потяг.